Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від наших журналістів далі у випуску. Поблизу Кам'янського перевернувся рейсовий мікроавтобус. До міської лікарні ушпиталили 15 пасажирів. Водій втік з місця пригоди. На Дніпропетровщині попрощалися із загиблим на Донбасі сержантом Ярославом Журавлем. Ігрові автомати, книги, журнали, одяг та техніка. У Дніпрі планують відкрити музей дитинства. Наразі збирають експонати. У Кам'янському нагородили переможців бюджету участі. Вони реалізують у місті 20 проєктів. Про це та інше більш детально. Поблизу Кам'янського перевернувся рейсовий мікроавтобус, який слідував із села Шульгівки. На міської лікарні ушпиталили 15 з 20 пасажирів. Здебільшого це літні люди, які поверталися з дач. Водій не справився з керуванням, автобус впав у канал, транспорт почало заливати водою. Кермувальник втік з місця ДТП. Більше знає наша Лідія Дмитрашко. Пані Любов разом зі своїм чоловіком поверталась в Кам'янське з дачі, яка в селі Шульгівка. Переїжджали місток через канал, коли водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і автобус пірнув у воду. Він перевернувся і впав, там в воді було, ну, на заросшу камишами. Він упав автобус прямо в ту саму, в ту воду. Ну, а потім це саме постійно стало прибувати в автобус вода, вже була от так вода. Люди стали вже пугатися, ну, кричати, звісно, все. Водитель первый выскочил и удрал. За ним вот женщина вторая выскочила, кричала ему, давайте же людям помогать. Она с переломанной рукой помогала еще вытаскивать. Водій мікроавтобуса благання пасажирів проігнорував і кинувся навтюки з місця пригоди. Постраждалі вибиралися з транспорту самотужки. Кажуть, більше пощастило тим, хто сидів ближче до виходу. Ті, що їхали на двойних сидіннях, вони були внизу. Коли стала приступати вода, ми падали на них. У автобусі їхали 20 пасажирів, більшість – літні люди. 15 з них ушпиталили до міської лікарні Кам'янського. У постраждалих – черепно-мозкові травми, забої серця, травми грудної клітини, переломи рук та вивихи, кажуть медики. На сьогодні у нас є 12 чоловік, от із них троє залишаються в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, одна в надзвичайному важкому стані на апараті штучної вентиляції легенів. От, в відділенні політравми знаходиться 9 чоловік, із них 4 на нейрохірургічних ліжках. Найважчий стан у 70-річної жінки, яка не могла вибратися з автобусу. Коли її врятували надзвичайники, легені були наповнені водою. Зараз пасажирка під апаратом штучної вентиляції легень. Пацієнти отримують все необхідне в лікарнях швидкої медичної допомоги. Так діагностична, як діагностична, так і лікувальна. Їм проведені рентгени, УЗД, всі стандарти та алгоритми надання медичної допомоги, все було витримано при наданні допомоги. Водія втікача розшукує поліція. Правоохоронці вже встановили його особу. Зараз ця подія кваліфікована як частина перша статті 286 Кримінального кодексу України. Водій з місця пригоди зник. Зараз тривають заходи щодо встановлення його місця знаходження. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Водію загрожує до 3 років тюрми. Лідія Дмитрашко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». А в Петриківському районі перекинувся трактор, за кермом якого знаходилися двоє неповнолітніх. Рятувальники підняли транспортний засіб за допомогою спецобладнання та дістали дітей. 16-річний хлопчик загинув на місці, 13-річного доправили до обласної дитячої лікарні. Медики кажуть, хлопець народився в сорочці, його вже виписали додому. Состояние ребенка при поступлении средней тяжести, множественные ушибленные ссадины конечностей. При осмотре были ссадины на животе, болезненность брюшной стенки. Ребенок обследован, каких-то повреждений брюшной полости органов не найдено. Состояние к утру ребенка стабилизировалось, все нормально. Был выписан амбулаторное лечение, рана обработана. На Дніпропетровщині у селі Андріївка попрощалися із загиблим на Донбасі сержантом. 40-річний сержант-розвідник Ярослав Журавель загинув 13 липня під Зайцевим. Боєць отримав поранення, а помер через те, що російсько-окупаційні війська 3 дні не давали його евакуювати із сірої зони. Тіло загиблого передали українським військовим лише 21 липня.
Ярослава залишилися дружина і двоє дітей. Як рідні та побратими проводжали захисника в останню путь – далі у сюжеті. Ветерани АТО та рідні вишукувалися у живий коридор, аби вшанувати пам'ять 40-річного сержанта-розвідника морської піхоти Ярослава Журавля. Ярослав почав воювати навесні 2015 року у 20-му окремому мотопіхотному батальйоні, який згодом увійшов до складу 93-ї бригади «Холодний Яр». Брав участь у боях за Мар'їнку, Піски, Авдіївку, боронив Трьохізбинку, Чермалик і Авдіївську промзону. Свій останній бій сержант-розвідник прийняв під Зайцевим на Донеччині. Коли син востаннє приїздив у відпустку, батько намагався його зупинити. Хотів, аби Ярослав залишився вдома з родиною. Коли грузився село, кажу, сина, 5 років, можеш вже пацанів треба навчити, пап, пацанів треба навчити. Кажу, ну там вже чи страшно. А він каже, кому страшно? Я кажу, ходив туди, куди вам срать бояться. Пробачте. Ярослав Журавель був у складі евакуаційної групи, яка мала забрати з поля бою тіло загиблого товариша. На ньому був білий шолом і білий бронежилет. Це була головна умова, за якою бойовики погодилися на режим тиші, але вкотре не дотримали слова. Евакуаційна була група, яка повинна була забрати лейтенанта Красногрудь. Тільки вони вийшли із Яра, піднялись на пагорб, першим йшов Ярослав. Не доходя до Дмитра, кроків 20-15, першим вийшов Ярослав і було з тої сторони, що ви тут робите, суті, і одразу пішов шквальний вогонь. Ярослава востаннє бачили з дрона розвідки, тоді він був ще живий. Але бойовики 3 дні поспіль не дозволяли забрати пораненого. Сержант просто стік кров'ю. Провести його в останню путь приїхав побратим Іван Зеленьов. Вони познайомились у 2016-му в Трьохізбинці і лише згодом дізналися, що жили по сусідству. Він добрий, ну простий хлопець, ну такий, я говорю, прямий, простий хлопець, дуже хлопець і культурний, і добрий, ну... Приємно було спілкуватися. Дуже-дуже жалко, що не витягли. Попрощатися із загиблим бійцем прийшли кілька сотень людей – бойові побратими та односельці. Від хати родини Журавлів вони провели до Андріївського цвинтаря – місця останнього спочинку героя. Марія Бондар, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Українська гривня стрімко дешевшає, долар на міжбанку дорожчає. Наразі один зелений коштує понад 28 гривень. Експерти кажуть, все це на тлі погіршення ситуації в світовій економіці через пандемію коронавірусу і запровадження всеукраїнського карантину. Девальвацію гривні не зупинили навіть інтервенції Нацбанку, який тільки в березні витратив на це понад 2 мільярди доларів. Восени будемо мати парад підйому вартості комунальних послуг, ми будемо мати чергове коло зростання цін на їжу, цін на предмети споживання. Я вангую курс 29-30, ну, може там трохи більше. Курс долара росте в Україні 2-й тиждень поспіль через психологічні фактори. Як заявив заступник голови Нацбанку Дмитро Сологуб, для подорожчання вистачило заяви про девальвацію. Хоча курс американської валюти спочатку підскочив після заяви Якова Смолія про відставку з посади глави Центробанку. Через падіння гривні НБУ за 3 дні витратив 350 мільйонів доларів для згладжування різких коливань курсу долара. За словами Сологуба, зараз немає глобальних причин для зростання курсу. Навпаки, ситуація з платіжним балансом сприятлива. То ну, ми не бачимо значних проблем, обсяг резервів достатньо великий. З іншого боку, курс плаваючий. Да? Тобто, якщо люди, компанії, клієнти, банки купують валюту, природно, що вона дорожчає. Але Національний банк, як і раніше, буде згладжувати надмірне коливання. У селі Миколаївка Дніпровського району на фініші реконструкція дитсадка.
Будівля Веснянки вже із новою покрівлею, енергозберігаючими вікнами, термомодернізованим фасадом. Підрядники завершують фарбувати стіни, а ще утеплюють цоколь. Всередині повним ходом внутрішнє оздоблення. На першому поверсі ремонтники готують до фарбування стіни. На другому встановлюють двері та стелять лінолеум. Облаштовують і прилеглу територію. На ній будуть 4 дитячі майданчики з гойдалками та каруселями. Ми до кінця серпня плануємо зробити благоустрій. Тут будуть декілька дитячих майданчиків. Зараз будівельна готовність десь 75%, вже високий ступінь готовності. І до кінця серпня ми доробляємо, з вересня 50 діток вже готові зайти сюди навчатися. Вже директор навіть знає по прізвищах, хто це буде. У Дніпрі інспектори з паркування роз'яснювали порушникам правила дорожнього руху. Наголошують, залишати авто в зелених зонах заборонено. За це штраф – 255 гривень. Однак при сплаті в перші 10 днів – знижка 50%. Якщо штраф проігнорувати, можуть заблокувати банківські рахунки, попереджають інспектори з паркування. З початку 2020 року у Дніпрі зафіксували більш ніж 500 таких порушень. Тільки в парковій зоні на Соборній площі інспектори з паркування щодня фіксують до 5 таких порушень. Хоча раніше їх було втричі більше. Коли ми почали проводити тут роботи, тут припарковувалось порядка 30-35 єдиниць автотранспорту, які повністю перекривали, тобто газони. Витаптують зелену траву, яка в итоге потім засихає і как бы уничтожається как бы зелене насадження в нашому місті. На сьогоднішній день вже йде тенденція на зменшення таких випадків, тому що ми з водіями проводимо профілактичні співбесіди. У Дніпрі запрацювали намети з написом «Дніпровський референдум». Це ініціатива міської партійної організації «Опозиційна платформа за життя». Її представники кажуть, хочуть дізнатися думку городян, які питання слід обговорювати на місцевих референдумах. У Дніпрі стартувало опитування за проєктом «Дніпровський референдум». З такою ініціативою до дніпрян вийшла міська партійна організація «Опозиційна платформа за життя». У наметах, які розмістили по Дніпру, городянам пропонують заповнити анкети і написати, які, на їхню думку, нагальні проблеми треба розглядати на місцевих референдумах. Він дуже потрібен нашим жителям нашого міста, тому що люди повинні висказати всі питання, які хвилюють їх і які повинні розглядати наші влади. І приймати активне участь в житті міста. І тоді щось ми зможемо зробити для улучшення нашої житті. В ОПЗЖ кажуть, сутність проєкту – популяризація місцевих референдумів. Ця практика в Україні практично не розвинена. Натомість, каже очільник міської партійної організації Сергій Нікітін, саме референдум є інструментом прямої демократії. І по всьому світу їх широко використовують для ухвалення місцевих рішень. Ні в якому випадку ми не призиваємо к розколу міста України. Эта акция не по дестабилизации. Мы хотим сегодня, чтобы власть слышала людей, которые живут в городе. Мы приглашаем днепрян подойти к палаткам «Оппозиционная платформа за жизнь» и отметить, как они считают, какие вопросы наиболее важные по развитию нашего города необходимо решать через референдум. Серед пропозицій, які люди пишуть в анкетах – зниження комунальних тарифів, сортування сміття, похвилинна тарифікація парковок, будівництво крематорію і сміттєспалювального заводу, створення зелених зон. В ОПЗЖ переконані, залучення дніпрян до вирішення значущих питань посприяє соціальному порозумінню в місті. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Назад у дитинство. Кожному хоч раз у житті хотілося туди повернутися. Побавитися старенькою, проте такою рідною машинкою. Одягнути свою улюблену ляльку чи зіграти у морський бій. До цих спогадів можна буде повернутися в інтерактивному музеї дитинства у Дніпрі. Серед його експонатів будуть не тільки іграшки часів СРСР, а й ігрові автомати, книги, журнали, одяг та техніка. Музей планують відкрити восени. Однак нашій знімальній групі вже пощастило ненадовго повернутися в дитинство. Зіграти у морський бій, покатати дитину на гойдалці поні і відпочити в дитячому кафе з килимами на стінах. Сісти у машину часу і змусити стрілки годинника рухатися назад можна в музеї дитинства. Його незабаром відкриють у Дніпрі. Ми вирішили зробити епоху. Тобто у нас ви погружаєтесь, коли приходите в наш музей, епоху 70-80-х років. Ми не говоримо і не оцінюємо її, це було добре чи плохо, це діло посетителя. Ми просто показуємо ці предмети і що ми так жили. У музеї буде три зали. Одна з них присвячена
присвячена іграшкам. Особлива увага – дніпровським забавкам. Аби якнайкраще розкрити їхню історію походження, музей розшукує працівників іграшкового комбінату Дніпра. Карлсон, Кіто, Чоботях, Незнайка. Ці іграшки викликають захват і через десятиліття. Це найпопулярніші іграшки, які були освоєні в кінці 80-х на нашому комбінаті іграшки. Тобто ці Карлсони вважалися дефіцитним товаром і вважалися хорошим подарком, коли навіть приїжджали зарубіжні делегації, презентували наші іграшки такі. Ніна, Надійка, Наталка. Для кожної радянської дівчинки лялька була кращою подругою. Для майбутнього музею дитинства їх зібрали вже понад сотню. Поділилася своєю лялькою і дніпрянка Олена. Ця лялька Уляна, вона опинилася в мене за таких обставин, коли в мене була істерика і сльози, бо дитині треба було зробити останній укол. Не те, що я їх боялася, але це було дуже болюче. І для того, щоб мене заспокоїти, мама пообіцяла мені ляльку. Після того останнього уколу страшного я отримала свій подарунок. Про ось такий подарунок можна не просто розказати, а й написати. У поміч – ретродрукарська машинка. Свою історію можна доповнити фотографіями. Найцікавіші світлини займуть своє місце на інформаційному стенді. Поки дівчатка бавилися ляльками, хлопчики шаленіли від іграшкових автівок. Збирали цілими колекціями. Раніше ці модельки були дуже дефіцитні. И в самом почетном месте, вот в таком серванте, в коробочках, рядом, может быть, сервант стоял, сервиз самый дорогой, Мадонна, то есть вот рядом под стеклом стояли такие модельки. То есть, ну, если у тебя был десяток, то ты уже был, опять же, самым крутым парнем на районе. Окрім іграшок, музеї дитинства будуть представлені і ось такі гральні автомати. В ті часи, коли на них різалися радянські геймери, всередину опускали не монети, а спеціальний жетон. Музей планували відкрити до Дня захисту – 1 червня. Однак карантин плани порушив. Тепер відкриття музею заплановано на вересень 2020-го. Де саме, організатори поки тримають у секреті. Обіцяють, подорож до країни дитинства буде незабутньою. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Двадцять проєктів коштом міського бюджету. У Кам'янському нагородили переможців бюджету участі 2020. Цьогоріч конкурс побив рекорд. Городяни подали 128 проєктів, які зібрали більш ніж 35 тисяч голосів. Завдяки яким ініціатива буде покращуватися місто, знає наша Дар'я Пшенична. Директорка Центральної міської бібліотеки Лариса Денисюк – переможниця однієї з номінацій бюджету участі 2020. Подала на конкурс проєкт «Цифрова освіта». Тепер всі 7 бібліотек Кам'янського будуть з комп'ютерами. На базі цих бібліотек протягом 2020-2021 року ми будемо проводити курси для населення з цифрової грамотності. Тобто кожен бажаючий може прийти до бібліотеки і за допомогою самого бібліотекаря отримати ту чи іншу консультацію. Заклади культури розробляють такі проекти, які б змогли поліпшити їх зовнішній вигляд, поліпшити їх матеріально-технічну базу, поліпшити якусь можливість відвідування цих закладів як можна більшої кількості людей. Не вперше бере участь у бюджеті участі кам'янчанин Антон. Цього року розробив зразу 2 проєкти. І обидва потрапили до трійки лідерів у номінації «Спорт». Тепер міським коштом реконструюють баскетбольний майданчик 44-ї школи та зведуть спортивний осередок з тренажерами. На обидва проєкти – майже 400 тисяч гривень. Конкуренція була дуже серйозна. Очень много проектов серьезно конкурировали, но мы занимались агитацией, как бы общались с людьми, проводили беседы, проводили разговоры, то есть как с жителями микрорайона, так и в общем по городу. Вот, и, ну, как бы проект поддержали, возможно, заинтересовал многих, поэтому победа, как говорится, у нас получилось. Конкурс дає можливість мешканцям самостійно вирішувати, на що саме витрачати кошти міського бюджету. Щороку вони можуть подавати до міськради проєкти, які, на їхню думку, покращать громаду. Найкращі ініціативи обирають самі городяни. Ми розділили всі проєкти на 4 категорії. Також ми дали можливість каждому жителю нашего города проголосовать в каждой категории. Больше 35 тысяч голосов отдали в этом году. Это очень хороший результат. Мы очень рады. Это говорит о том, что на сегодняшний день
горожане интересуются этим процессом. Цьогоріч найбільшу кількість голосів отримали 20 проєктів. Їхнім авторам вручили дипломи. Щоб втілити в життя всі задумки, з міської скарбниці виділили 4 мільйони гривень. Реалізація проєктів вже стартувала. Втілити задумане планують до кінця 2020 року. Конкурс «Бюджет участі» у Кам'янському проводиться вже третій рік поспіль. Кожен рік ми збільшуємо кількість средств, виділяємо на реалізацію цих програм. Дуже приємно відмітити, що кількість людей, які голосують за проєкти, з кожним роком росте. І росте також кількість проєктів, які подають нам наші жителі. Дар'я Пшенична, Денис Крикуц, Open News. Телеканал відкритий. Спортивні майданчики, міні-футбольні поля та тренажери. У Дніпрі розвивають спортивну інфраструктуру для безкоштовних тренувань. Тренажерні майданчики та поля облаштовують як у дворах, так і в парках. Вони – переможці Дніпровського конкурсу «Бюджет участі», де можна безкоштовно позайматися спортом, знає наша Вікторія Вахрушина. Цей тренажерний майданчик на житловому масиві Парус – проєкт «Воркаут для всіх» переміг у програмі «Бюджет участі». Голоси за нього віддали понад 700 містян. Облаштували його восени. Того часу на майданчик навідується 13-річний Лев. Каже, тренажери користуються популярністю в місцевих. Це дуже добре, що на житловому масиві є спортивна площадка, тому що молодь буде працювати на свою фізичну форму. А от Кирило більше віддає перевагу футболу, тому на спортмайданчик приходить нечасто. Завсідник на тренажерах – його сестра. Однак хлопець переконаний, такі спортивні осередки потрібні в усіх районах міста. Заняття досуга спортом – це краще, ніж ці ж підростки, потім будуть сидіти на лавочці і бухати чи курити. Антивандальні решітки, гумове покриття та тренажери. За словами автора проєкту Богдана Руденка, майданчик унікальний тим, що на ньому можуть тренувати м'язи як хлопці, так і дівчата. У нас тут представлено 6 конкретно тренажерів, які призначені для роботи з свободним весом. Його можна регулювати з допомогою блинів, в яких знаходиться пісок. Кожен блин там обозначено, весить определенний вес. І от регулюєш для себе, підбираєш фізичну нагрузку, займаєшся. Спортивні осередки облаштовують і в зелених зонах міста. У парку Пісаржевського – два тренувальні майданчики у Сосновому гаю. Тут – спортивне поле для гри у футбол, волейбол та баскетбол. А поруч – майданчик на 17 тренажерів. Всі площадки освещені, мають освещення, охороняються, содержаться. І от уже, будемо говорити, їхнє на сьогоднішній день состояние достатньо удовлетворительне. Зазвичай щорічно на конкурс «Бюджет участі» дніпряни подають сотні структурних проєктів. Частина з них пов'язана зі спортом. Бюджет участі корисен тим, що мешканці можуть вказати владі саме, що вони хочуть бачити в нашому місті і саме на що витрачати кошти міського бюджету. А що стосується спортивних проєктів, то сам Бог волів – це здоров'я нашого населення, це здоровий спосіб життя. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартували змагання плавців. Перший етап Кубка України з плавання зібрав 140 спортсменів із різних областей країни. Протягом 2 днів турніру на водних доріжках басейну «Метеор» учасники розіграють комплекти медалей у різних видах програми – на спині, вільним стилем, брасом і батерфляєм. У перший день змагань визначили чемпіонів на дистанціях 100, 800 і 1500 метрів. Мне кажется, что я проплыла достойно, и было тяжело, но, думаю, получилось все хорошо. Должен был быть чемпионат Европы, я добралась туда, но, к сожалению, пока его не проводят, поэтому готовлюсь к следующему старту. Поначалу думал держаться, а потом как-то вышло, что противники начали вставать и вырвался. Самое тяжелое – это удержать тот темп, с которым ты должен выплыть. Ты должен держать, еще в конце еще должен ускориться. Пішки до здоров'я. У Дніпрі в районних центрах соціального обслуговування створили групи скандинавської ходьби. Такий вид спорту особливо підходить людям похилого віку, кажуть фахівці. Під час занять задіяні майже 90% м'язів. Підвищується загальна витривалість організму та рухливість суглобів. У терцентрах міста люди займаються щотижня групами до 12 осіб під наглядом тренера і лікаря. Як літні дніпряни долучаються до здорового способу життя, бачили і наші журналісти. І спинку прогибаємо. Раз, два, три, чотири. Набираємо воду з колодця. Раз,
два, три, чотири. Пані Раїсі 72 роки. Понад 10 років жінка підопічна Шевченківського терцентру. Зізнається, найбільше їй подобається саме скандинавська ходьба. Вона не лише додає їй здоров'я, а приносить радість від спілкування з іншими прихильниками ходьби. Займаюся спортом і тут вже 10 років. Дуже довольна, похудела. Я дуже багато хожу так, по 10 кілометрів в день. Шагомір показує все. Але коли ходжу з паличками, ми отримуємо 90% здоров'я, 90%. А якщо ми просто пішком ходимо, тільки 30%. Лідія Москаленка у територіальному центрі проводить заняття з йоги, а тепер ще й захопилася скандинавською ходьбою. Жінка каже, після кількох місяців занять у неї значно покращилося самопочуття. Скандинавська ходьба розробляє всі сустави. По-перше, розробляє мишці спини. Лопатки, шейные, а сам позвоночник, вы понимаете, он приобретает правильную ровную форму. А это очень важно для нашего здоровья. Під час занять скандинавською ходьбою людина задіє майже 90% м'язів. Цей вид спорту призначають як реабілітацію після інсультів та черепно-мозкових травм. А ще ходьба є профілактикою травматизму, бо заняття тренують баланс та покращують координацію. Во время ходьбы образуется гормон, который способствует оптимизации положения организма в окружающей внешней среде и улучшает настроение пациента. Во-вторых, нормализует работу сердечно-сосудистой системы. Ну, нормализует артериальное давление, его цифры, способствует повышению эластичности стенки сосудов. Тренування проходять три рази на тиждень по півгодини. Чисельність групи від 5 до 12 осіб. Легка спортивна форма, зручне взуття і спеціальні палиці. Ось і усе, що потрібно для скандинавської ходьби. В територіальному центрі констатують, вона одразу сподобалася жінкам. Занятия по скандинавской ходьбе у нас начались относительно недавно, и они сразу, мы заметили, что стали пользоваться огромным спросом. Нашим подопечным это очень нравится. Эти занятия позволяют их проводить на свежем воздухе. Их можно проводить на асфальте, на улице, в лесу, на пляже, где угодно. Терцентри соціального обслуговування є в усіх районах Дніпра. Аби надати життю нових барв, знайти друзів та заняття до душі, літнім дніпрянам треба лише пройти з паспортом та медичною довідкою від сімейного лікаря. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Будьте здорові та сповнені натхнення. Гарних вам вихідних, залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.